насамперед пропоную переглянути вам мультиплікаційний ролик, який підготували на замовлення РНБО. У ньому історія про зустріч її зі Львова і його із Донецька. Вона зі Львова. А он из Донецка. Мы познакомились. В лагере детском. Студентка, медичный. Спортсмен, за стабильность. С первого погляду. Просто влюбились. Лето прошло. Каждый день смски. Дуже сумую. До встречи в Одессе. Знов расставание. Ты где? На Майдане. Я не казала ни тату, ни маме. Выросли стены, сгорели мосты. Сердце стучит. Відпусти, відпусти. Но у любимых сердце одно. И в нашей стране бьется воно. Нам жити в Україні.